В усіх регіонах України, де напередодні були обстріли, відновили електропостачання. Про це у своєму зверненні повідомив президент України. Водночас Володимир Зеленський закликав українців утриматись від надмірного використання електроенергії, а очільників громад та мерів міст слідкувати за її споживанням. Тим часом у самій країні терористи продовжують падати військові літаки. Удруге за тиждень. А на півдні України рашисти вкотре використовують пропаганду, плануючи звинуватити Україну у вигаданих обстрілах. Про 242-й день повномасштабного вторгнення у матеріалі Олени Рябінської. Станом на вечір неділі в «Укренерго» повідомили про відновлення електропостачання на Хмельниччині. На Рівненщині, Черкащині та Волині триває ліквідація наслідків масованого ракетного обстрілу рашистами українських об'єктів інфраструктури у суботу. У регіонах повідомляють про стабілізаційні відключення струму. Водночас надання медичної допомоги в обстріляних регіонах не припинялося. Ба більше, на Волині, у Ковалі, медики в ніч перед обстрілами провели трансплантацію серця. І під час обстрілів лікарі продовжували не менш важливу післяопераційну роботу. Зробити саму операцію, а потім виход цього хворого, це, я думаю, що їх можна порівняти. Важкість цього процесу і операції, і потім виходження самого хворого. І коли хворий в реанімації, коли хворий ще заінтубований на штучній вентиляції легень, і починаються ці вибухи, починає відключати світло, починає перебій з водою, починається перебій зі всім. І тут наші служби спрацьовують, всі лікарі, звичайно, які були задіяні, були біля хворого, не відходячи цілодобово. Поки українці дають відсіч Росії на всіх фронтах, країна-терористка фактично сама себе нищить. Вдруге за тиждень на Московії падає військовий літак. І вдруге – прямісінько на житлові будинки. Цього разу, за свідченням очевидців, пілоти Су-30 не вижили. Крім руйнувань, падіння винищувача знеструмило сотні російських будинків. Тож, поки літак ішов у піке, рашисти відчули ефект енергетичного бумерангу. Чи то самоліти почали сипатися на Росію? Та поки російські літаки самознищуються у небі, на землі московити продовжують вогневий терор мирних українських міст. Протягом доби у вогні рашистів знову Дніпропетровщина. У Нікополі внаслідок обстрілів попередньо поранені 5 людей. У місті понівечені будинки, дитячий садок та кілька приватних підприємств. Знову ракети С-300 прилетіли по цивільних будинках Миколаєва та області. Розбито автівки, теплотрасу, дитячий майданчик, будинки. Є постраждалі. Ворожі дрони пошкодили об'єкт критичної інфраструктури в Миколаївському районі. Зенітними керованими ракетами системи С-300 ворог завдав удару по житловим кварталам Миколаєва та Галицинівській громаді області. Ракети влучили в багатоквартирні будинки обласного центру. Пошкоджено теплотрасу. Поранені дістали 5 мешканців будинків. Також зруйновано складську будівлю приватного підприємства. На місці влучання виникла пожежа, яку оперативно ліквідували підрозділи ДСНС. Знову постраждали цивільні співробітники. Запоріжжя росіяни вкотре атакували дронами «Камікадзе» та ракетами С-300. Обійшлося без постраждалих. Ракетою московити поцілили в одне із сіл області, пошкодили приватні будинки та приміщення школи. Поки Росія намагається залякати мирне населення, українські військові знищують ворога на фронтах. Мінус 400 московитів за добу, а від 24 лютого мобілізувалися вже 67 470 рашистів. Підсмалили наші оборонці і понад 20 танків та БМП московитів, 14 артилерійських систем, одну РСЗВ, 2 гелікоптери і 20 безпілотників. Зокрема, 16 іранських шахідів. Українська ППО ще й вдало знищила 21 крилату ракету. Армійці ліквідували 18 одиниць автомобільної техніки і цистерн. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 17 ударів. Підтверджено ураження 15 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 2 позицій зенітних ракетних комплексів ворога. Військовослужбовці ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 3 пункти управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та 5 інших важливих об'єктів ворога, включаючи 1 радіолокаційну станцію. Ворожі лігво ліквідували цього ранку. Як повідомив міський голова Енергодару Дмитро Орлов, у місті знову було гучно, бо ж стався приліт у готель «Аліса». Про постраждалих окупантів невідомо, однак Дмитро Орлов зазначає, цей готель полюбляли використовувати московити і колаборанти. Тільки що Чорноморська. В
вибуховий день і в тимчасово окупованому Херсоні. За інформацією з мережі, вибухівка була закладена в автомобіль, а об'єкт замаху – так званий начальник СІЗО Олег Тютюрай, який співпрацює з окупантами. Про постраждалих поки що невідомо, та сила вибуху була потужною, бо у сусідніх будинках повилітали шибки. Водночас окупанти продовжують покидати Херсон, заодно поширюючи пропагандистські листівки про вигадані обстріли українськими військовими, які буцімто навіть точний час мають. Разом із тим, загарбники вже відключають інтернет у Херсоні. Ціни на продукти, ліки та пальне йдуть догори. І за інформацією про українського населення, у місті на деяких АЗС припинили прийом рублів та вимагають оплату у гривнях. У той час рашисти продовжують стягувати військові сили на правий берег Дніпра. Вони встигають відновлювати логістичні маршрути, ті самі маршрути через річку Дніпро, там і понтан на мостові переправи, там і мости в районі греблі Нової Каховки, за допомогою яких вони забезпечують усім необхідним угрупування російських військ і їх на правому берегу Дніпра. Це і палива, і боєприпаси, і якісь ремонтні частини для відновлення техніки, це і продукти харчування для особового складу. Чітке розуміння того, що треба робити українським силам оборони. Треба нищити ті самі маршрути, якими росіяни поставляють військову логістику для власних потреб, для потреб власного війська, діючого на правому березі Дніпра. Олена Рибінська, 5 канал.